Вогнеборці під час ліквідації пожежі в центрі Миколаєва через балкон евакуювали заблоковану у власному помешканні літню жінку. Але під час рятувальної операції господарка помешкання мало не вкоротила собі віку. Від випадкових перехожих на екстрений номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на останньому поверсі 5-поверхового житлового будинку, розташованому на проспекті Центральному. По прибитию к месту пожара было установлено, что женщина на 5-м этаже просит о помощи. С помощью трехколенной лестницы и штурмовой было принято решение о спасении. Але на цьому моменті і почалися несподіванки для рятувальників. Когда подавали лестницу, уже штурмовую, женщина начала прыгать на лестницу, не дожидаясь того, что ее установят. И она сорвалась с этажа. И в этот момент я ее поймал и затянул на 4-й этаж. Хто знає, чим би завершився стрибок людини, яка в пошуку порятунку від вогняного пекла відважилася на такий стрибок, якби не блискавична реакція рятувальника. Та навіть попри збережене людське життя, за лічені хвилини квартира вигоріла вщент. До осіння пожежі було задіяно 4 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється. Після того, як лікарі оглянули постраждалу та надали їй першу медичну допомогу, рятувальники спільно з медичними представниками передали жінку бригаді швидкої. Наразі жінка в опіковому відділенні Миколаївської міської лікарні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.